Добрий вечір. В прямому ефірі програма «Гордон». Сьогодні мій гість – народний депутат України Володимир Парасюк. Володя, добрий вечір. Вітаю вас. Мені дуже цікаво з вами розмовляти. І зараз буду ставити вам гострі, нестандартні запитання. Буду радий відповісти. Почнемо спочатку, тому що мало хто знає, чим ви займалися до своєї зоряної миті, саме до Майдану. Угу. Наскільки мені відомо, ви вчилися на факультеті електроніки Львівського університету, але закінчили економічний факультет. Угу. Чому змінили фах? Ну, по-перше, були певні обставини здоров'ям. А по-друге, потім приходилось працювати, а фізика – це точна наука, вона потребує стаціонарного навчання. І я зрозумів, що треба переходити на якийсь гуманітарний фах, де можна дистанційно навчатися, я перевівся на інший факультет. Ви були гравцем команди клуба «Веселих та кмітливих» «Еталон Львів». Угу. Тобто ви КВНщик? Ну, в той час так. А цікаво було займатися? Дуже. Я цим горджусь. Це прекрасна гра, інтелектуально вона збагачує, розвиває, і дуже багато там журналістів і людей там хочуть мені це як закинути як якийсь мінус, я це вважаю плюсом. Ні, я просто кажу, що в ті студентські часи пограють, це було прекрасне, ну, прекрасний час, я об'їздив на той час всю Україну, так, я був за кордоном, ми багато комунікували з іншими людьми, тобто я відчував реальність на той час і творчо розвивався, тим більше воно мені і зараз пригодилось, бо тому що вільніше себе почуваєш десь на якихось виступах. Ви так. Тексти самі писали? Ну, я старався бути більше там якимось автором, так, я там не дуже сильний актор. Але по-різному бувало. Найдотепніший свій жарт, ви пам'ятаєте? Не, чесно, я зараз якось так зловив вас на протиході, що ви то запитаєте. Я не можу зараз згадати, але якщо до кінця програми щось прийде, то я вам обов'язково розкажу. До подій на Євромайдані ви володіли відеостудією власною, так? І працювали відеооператором на весіллях та інших урочистостях. Підробляв. Добре, ну, у вас все це виходило? Ну, дивіться, добре-недобре, це досить теж творча робота. Звичайно, що студію ми керували, в нас була там величезна клієнтська база. Величезна навіть. Дуже. І за кордоном працювали. А вже, якщо ти хотів заробити більше, то треба приходилось самому йти і працювати. Ще раз кажу, що ну, якби клієнтів там незадоволених на той час не було, бо тому що працювали там командою. І навіть якось так вийшло, що я все кинув і поїхав на Майдан, то колеги мене досить так нормально якби підтримали. І всі ці от мої хвости, вони попідтягували. Звичайно, що прийшлося спілкуватися з клієнтами і їм казати, що вибачте за затримку, але повірте, ну, були якісь фейки в інтернеті, що хтось там десь незадоволений, але я перевіряв потім сотні раз це все брехня. Коли з самого початку Євромайдану я туди вийшов і виходив туди протягом всього часу, я розумів, що ну, це ми люди, які хочуть змін в своїй країні проти Януковича, проти цієї злочинної влади, за євроінтеграцію України. І я розумів, що ну, це люди організували Майдан. Потім я став розумнішим. Вже 4 роки пройшло, і я вже собі запитання ставлю. Ну, добре, а сцена була постійно, звук, світло, багато витрат було. Тобто, потрібні були гроші на це. Тобто, ще люди мені кажуть, які були задіяні безпосередньо в Майдані, що, ну, слухай, то були ігри олігархів, ні, то був російський слід, то був американський слід. Хто організував Майдан? Суспільство. Я 100% однозначно скажу. Так, але до нього, якщо так казати такою народною мовою, просто примазались політики. Так, вони максимально хотіли цей порив використати там у своїх політичних цілях. І звичайно, що ну була сцена, був якийсь певний майданчик для того, щоб виголошувати якісь спічі. І така практика, в принципі, в всіх країнах, так. Що цей порив народу стараються політики якось на свою сторону використати угу. Так? Але організували цей протестний рух тільки люди, бо тому що Янукович вже настільки всім затягнув гайки, що вже вони просто-напросто позривались і все. І хочу сказати, що на Майдан виходили в першу чергу бізнесмени, які відчували шалений тиск. І син Януковича заліз не до великих бізнесменів в кишеню, а вже до середнього класу і навіть до низького. Тобто, коли він приїжджав у Львові і забирав ринки,
це вже були не жарти, так? І ці люди розуміли, що далі буде ще гірше. Тому і зірвалося, і вийшли на Майдан. Я зараз поставлю запитання і хочу отримати чесну відповідь. Коли в якусь з річниць Майдану мене запитали, в тому числі, чи вийшов би я туди знову, я сказав, ну чесно, як я відповів, якщо б я знав, що загине 10 тисяч більше людей, якщо б я знав, що в Україні не буде повної України, не буде Криму, частини Донбасу, якщо б я знав, що навіть курс буде не 8, а вже там під 30, і все буде так відбуватися, я б на Майдан не вийшов. Ви вийшли б? Вийшов. Бо тому що, якщо б ми не вийшли, то через певний період часу ми б вже не були Україною. І я думаю, що загинуло набагато би більше людей. Так? Все ж таки. Я думаю, так. Ну, я вже розумів на цей момент, ну, коли прийшов на Майдан і побачив ці масштаби, і коли побили студентів, коли вийшли мільйон українців на марш, я зрозумів, що це просто мітингом, просто там якимось пікетом не завершиться. Це буде надовго. І це буде болючий шлях з жертвами. І це треба просто усвідомити і зрозуміти, що ми повинні заплатити ціну за нашу свідомість. Так? Я, наприклад, вам скажу чесно, що я тільки після Майдану почав сприймати якось по-інакшому інші речі. От просто. Я багато робив помилок, а після Майдану я їх перестав робити. Я більше почав самого себе виховувати, бо я розумів, що Україна – то не якийсь там дядько пузатий з телевізора, та це я. І я повинен робити для своєї держави і для свого власного життя так, щоб було комфортно мені, і я нікому не заважав. Оце от свідомлення я тільки здобув на Майдані. Тобто... Я брав участь в першому Майдані, я добре його пам'ятаю. Я теж брав, але я був ще дуже маленький, для мене це було просто, знаєте, така атракція. Да. Ну тоді були лідери, був лідер один Ющенко, була там Тимошенко, інші лідери, але був Ющенко, і люди скандували Ющенко, і це був лідер. В Майдану 2014 року, 13-14, були формально три лідери, да? Яценюк, Кличко і Тягнибок, але багато людей не сприймали їх за лідерів. Як ви ставилися до цих трьох людей? Ніяк. Взагалі, я їх на той час не розцінював і не прогнозував якісь наступні там історичні події, які відбудуться в Україні після того, як ми виженемо Януковича. Була основна ціль. Я не хочу жити в країні, в якій керує людина, яка там сиділа в тюрмі, яка нашу країну розкрадає. Наступні кроки я вже там не прогнозував, не розглядав, не вникав. Була от межа, так? Здобути цю перемогу, а далі вже, напевне, якось будуть розбиватись події. Тому я якось тоді не дуже на цьому акцентував увагу, щиро скажу. Хоча я завжди, коли вони там виступали і люди були незадоволені, я теж кричав їм там ганьба, ви там не можете нас повести вперед, ви не вірите в нас. І я дуже добре пам'ятаю, як ми стояли на Інститутській з батьком на такому там підвищенні і коли почалося на Водохреще протистояння на Грушевського, ну, я вже розумів, що тоді тобто їхні слова вже не втримають народ, і їхні обіцянки вже нічого не діють. Так? Тобто ініціативу бере суспільство в свої руки. І воно взяло, і почалась така найактивніша фаза Майдану. Тобто, я пам'ятаю одне віче, яке було в неділю, в одну з неділь. За лаштунками, за сценою ми стояли, там був Порошенко, Кличко, Тягнибок, Яценюк. І в мене виникла така дискусія з Яценюком. Якраз чекали Макейна. Я казав, валіть його, він вже падає, він впаде. Він не може стояти. Кармічна, така історична вже, історичний момент, він не встоїть. «Що ти кажеш?» – сказав Яценюк. «Йому треба дати прийти ослабленим до 2015 року, зараз не можна, нічого не буде». Тобто я зрозумів, що ніхто з лідерів не вірить в те, що Януковича можна… Звичайно. Ніхто. Звичайно. І от всі сторони конфлікту вже домовилися разом із посередниками, я нагадаю, про закінчення Майдану.
значить, там були умови, і були тут міністри закордонних справ деяких країн, і росіяни були, всі були. Янукович, три лідери Майдану, всі домовилися, брейк, да? Майдан закінчується. І от в 26,5 років виходить Володя Парасюк на Майдан і ставить ультиматум і Януковичу, і керівникам Майдану. І це точка відліку, я вважаю, тому що з цього все й почалося. Запитання перше. Чи вважаєте ви себе історичною постаттю в зв'язку з тим, про що я сказав? Відповім так, як всім кажу. Хай в цьому розбираються історики і науковці. От вам щиро кажу. Я не перебільшую свою важливість в цей момент, так? Можливо, це стало якимось ключовим моментом, так? Ні, може... це стало ключовим моментом. Дивіться, безможливо, я, це стало. Якщо я почну сам себе ще аналізувати і сам собі приписувати якісь там здобутки і так далі, це мене точно зупинить, так? Воно мені плюсів особисто не додасть. Тому я завжди кажу, хай розбираються історики, журналісти, науковці, хай слідчі там проводять якісь певні хронологічні події, співставляють і дають відповідь на питання. Одні книжки пишуть, що це зіграло важливішу роль та, в історії там, України і Майдану. Одні пишуть, що це не зіграло. Ну, а як я зараз, старано це якось говорити про то, бо тому що, по-перше, замало часу пройшло, а по-друге, я вважаю, що Революція Гідності продовжується і надалі, так. І якщо вже буде якісь певні такі чіткі перемоги Революції Гідності, тоді я вам прийду в цю студію і скажу, ким я себе в цій Революції Гідності вважаю. Зараз дуже скоро якось аналізувати і відповідати на ці питання. Один з генералів СБУ мені сказав, у нас була розмова там про інші речі, але зайшла розмова про вас. І він сказав, ну, історія Парасюка дещо не така, як здається. Я зараз хочу це перевірити. Перше, чи правду кажуть, що ваш батько був керівником охорони Буковелю, санаторію? Ніколи в житті. Проїхали. Далі. Зорян Шкіряк, до речі, сказав, що на Майдані вас не пам'ятає, що ви з'явилися там в останні дні. Я хочу сказати, що я Зоряна Шкіряка теж на Майдані не пам'ятаю. Знаєте, фраза «я тебе десь там пам'ятаю, не пам'ятаю», ну це дуже смішно, розумієте? Я відповідь даю просту. Я ніколи не був ні депутатом, ні чиновником, і так само мої батьки ними не були. І зв'язків з тогодішніми політичними фігурами я взагалі ніяких не мав. Тобто я про Зоряна Шкіряка почув вже набагато пізніше, ніж він собі навіть уявляє. Це відбулося, коли вже почалася війна на сході України. От тоді я дізнався, що існує така фігура, яка має відношення до МВС. А як ви жили, не знаючи про Зоряна Шкіряка? Я думаю, що мені було набагато комфортніше, ніж з усвідомленням того, що я його знаю. Йдемо далі по чутках. Mm-hmm. Значить, кажуть про те, що ви з батьком з'явилися на Майдані з охоронцями Буковелю, як нібито запросив вас туди Коломойський. Все брехня. Проїхали. Це, дивіться, даю відповідь чітку, що зараз там, якби, головне управління, яке розслідує злочини на Майдані, особисто Горбатюк мені сказав, ти готовий пройти детектор брехні на такі питання, чи ти там був зв'язаний з олігархами, чи ти на той час знав когось з політичних цих фігур, детектор, які були. Навіть. Так. Я йому в цей момент сказав, давайте заяву напишу, я відповім. Тобто тут проблем ніяких нема, бо я впевнений в цьому, бо тому що я дійсно нікого з них не знав. І якщо ви там подивитесь історію мого батька, то... З Коломойським не ви не були знайомі. Цей працівник СБУ, працівник СБУ, якщо б він хотів на мене накопати якийсь компромат, так би він його на нього накопав. Але вони, окрім школи, за якісь деякі предмети, які я мав трійки, та, можливо, якась там сутичка на дискотеці і не дуже суперуспішне навчання на факультеті електроніки, більше на мене компромату ніякого і немає. Не цікаво. Ні, ну, я кажу... Володя, з Коломойським ви не знайомі були до того? Ні, ви що? Батько не був знайомий? Ні. Добре, далі, останні чутки, які я оприлюдню. Чи правда, що батько з своїми друзями почав стріляти по Беркуту? Ні, це неправда. Проїхали,
поїхали далі. Під час бою за Іловайськ ви були поранені і захоплені в полон. Як це було, ви пам'ятаєте? Пам'ятаю. Ми виривались. В останній момент, ну, хто мене бачив, я його бачив, це журналіста Шапошнікова, який зараз, по-моєму, в Штатах, і свого безпосереднього командира батальйону Юрія Березя. Скажу так, що з самого епіцентру от обстрілу вирвався найперший я. Та? Я не був за кермом, я відстрілювався, за кермом мій був друг, який загинув, і ми до певного перехрестя доїхали. Я кажу, ну, звичайно, що страх. Страх був. Нерозуміння, що робити. Тобто той, хто каже, що він там супергерой, ну, давайте це, не знаю, для книжок лишимо. Да? Бо, тому що це настільки страшно, що ти просто собі не уявляєш, коли воно все стріляє, все зривається, купа крові, всі кричать. І це дійсно пекло. Ти не розумієш, за що тобі братись, чи рятувати ранених, чи сховатись, чи вириватись. І, ну, тоді під'їхав, ну як, вирвався Береза, вирвався Шапошніков, який з ним був, там ще був, по-моєму, БТР зв'язку. І я запитав, куди їхати, на що він мені відповів, за мною, та? Вони то поїхали, а нам колесо, куля попала в колесо. І ми так 5 кілометрів за годину по самому центрі обстрілу. Не знаю, ну, Господь Бог нас, напевне, спас. Ще по дорозі до нас ми затягнули в ту себе в бус хлопців з Дніпра, яких машину підбили на наших очах. І доїхали до посадки, далі витягнули ранених. Почали відстрілюватись, тобто весь БК майже вистрілили, мене автомат заклинив. Почав, я розумів, що потрібно кудись, ну, витягувати цих, ну, ранених. Була така посадка. От, почав, заходили з розвідкою, але що ви розуміли, це не було там 10-20 метрів, це метр-два. Я зайшов, за мною зайшов ще один хлопець, а за ним мій друг. Я побачив людей, які сидять в окопі і вже в нашу сторону дивляться. Тобто вони нас чи не побачили, чи як. Це були російські солдати. Але це була доля секунди, тому що ззаді, за спини, прилетіла граната, яка попала в бруствер. І та граната мене виключила. Так? Я довго проводив паралелі, як загинув мій друг, і я зрозумів, коли очевидці сказали, що він забіг в цю посадку і вибіг з неї, він так само цю гранату побачив. І просто, ну, вибіг, і там йому куля попала в серце, і так далі. Ну, а далі я, якби, прийшов до тями від ударів по голові. Я зрозумів, що це російські солдати. А історія, як мені вдалося їх обдурити, це, я думаю, цілу програму можна посвятити. Тобто я спочатку панікував, бо я розумів, що я буду просто другою там... Ну, не знаю, там, хто як розцінює Надію Савченко зараз, а на той час і розуміли, що це там військовополонена і так далі. Я розумів, що мене там будуть возити по Росії, як ведмедя в клітці, та робити там страшного і несамовитого злого бандерівця, який там пожирає дітей. Я розумів, що мені треба заховати свою особу, і в той момент мені був дуже допоміг мені один хлопець, який зараз вже, по-моєму, демобілізувався з лав Національної гвардії, він був медиком, він сказав, давай я тобі там... У мене було поранення голови, я їм, ну, коли російські солдати нам надавали якусь першу допомогу, він каже, не замотуй, хай воно тобі залиє все кров'ю. Щоб не впізнали, да? Так, я тобі ще шию перемотаю, скажеш, що ти не можеш підняти, бо в тебе там щось перебито і так далі. А потім була довга історія, як я документи свої в Донецьку землю закопував. Це трохи смішно, знаєте, бо я їх тільки закопаю, міна прилетіла там 5 метрів, воно все обсипалось, вони знов назовні. Ну, але вдалося мені їх заховати. Далі нас транспортували в одне місце. Там теж була дуже така, ну, не весела, але... Дуже така специфічна історія, бо я казав, що я медик там і так далі. Ну от, але в кінцевому результаті я не бачив, що нас везли на територію Росії, але мій Борис друг... Філатов сказав, що вас вивезли на територію дивіться, Росії. Хлопці, да? Які були зі мною в МТЛБ, бо я лежав лицем, ну, якби вниз, а хлопці лежали там по боках, і вони бачили, що був знак, там державний кордон України і так далі. А далі, коли ми приїхали вже на їхню базу, нам всім, ну, затягнули. Це грушна база була, так? Да? Я не знаю, бо нам затягнули зразу футболки, але я зрозумів на допиті, що це точно не військові, там якісь ДНР і так далі, що це спецпризначенці з Росії, напевне ФСБ, запитали там такі загальні питання.
І ну, я збрехав, що я там Сидоренко, що я медик, мобілізували. І я ще пам'ятаю, як вони між собою говорили, каже, ну, посмотри. Лох, лох. Ні, кого тільки не візьмемо, одні медики і волонтери. Каже, а хто стріляв? Але я, вони не били, нічого не робили. Переписали дані і кажуть, а документи твої де? Бо там цілий ящик був з документами, бо коли ми на початку назбирали, то треба було скинути. Я кажу, у мене їх нема, ну, згоріли, там, сумка в машині. Вони, ну, ладно. І повели мене в яму, кинули і все. Звичайно, що потім, коли нас завезли вже, ну, це відео, як там скакали, там, я теж є, можу себе показати. Скакали як? Ну, оце, там, коли знущались ДНРівці, ці чеченці. Та над нами, то я там теж є і теж утримав своє. А так. Що вони сказали, скачіть чи що? Ну це ж відео є, ну, звісно, з Іловайська, де вони там поставили хлопців Збройних сил України, бо добровольців в сторону відсунули. Та, і сказали там образливі слова, там хто не скаче, і там всяка непристойні речі. І далі приїхали російські ЗМІ, так, і нас посадили добровольців в пазік, і по Донецьку возили, ніби от ви будете то все відстроювати і так далі. Потім завезли на базу СБУ, там було найгірше, бо тому що там ми зустріли людей, які жили в Донецькій області і стали там в лави терористичних організацій. Вони знущались так, що просто не говорять. Били? Та вони іменно сильно не били, бо тому що там, в принципі, одні доходяги були. Та... А як знущались? Плювали. В обличчя? Ну, там була з хлібом одна неприємна ситуація, коли ну, давали хліб, вони там якесь болото кинули. Ну, воду там принесли якусь жовтую, ну, ви розумієте. Ну, але ми були виснажені, ці всі хотіли пити, їсти. Ну, це страшне, що творилося. Бо, по-перше, я не розумів одної речі. Тобто, я якби відвоював багато, а в цей момент ніч була така холодна, таке відчуття, що це була зима, десь там, не знаю, січень. А дні були такі гарячі, що то просто нереально. Тобто, такі контрасти. Температура була, що то жах. А ми були в чому? В одних футболках. І це було так мені незрозуміло. От, і нас після того прийшов, ну там, там все познімали, я бачив, що це російський військовий прийшов і сказав, ладно, хай валять домой, їх уже ждуть. Я зрозумів, що ми реально нас відвезуть. І ніякого одного Парасюка звідти не пускали. Випускали цілу групу, там, не знаю, 150-200 чоловік. Нас всіх довго передавали Червоному Хресту, та? Ми ще цілу ніч в тих всіх санітарках спали, так? І потім нас вже випустили з їхньої території. Біля Волновахи, недалеко в полі, прилетіли вертольоти. Я ще дуже добре пам'ятаю, що в мене тоді, от в момент, от тоді в мене напала якась така дурнувата паніка. Я сів в машину до даїшника, який супроводжав, забрав в нього КСУ. Зарядив і сказав, в Дніпрі віддам. От я тобі чесно кажу. Я тобі, він каже, та ні, я свій. Я кажу, давай, хай буде так, я військова людина, я знаю, як зі зброєю поводитись, але мені безпечніше. Паніка все ж таки була, да? Ну, скажіть, а в кого вона не буде, якщо ти розумієш, що в деяких моментах ти не контролюєш ситуацію, так? І... Ну, з життям прощалися? О, разів 20. І була дуже така складна ситуація, коли ми їхали в КАМАЗі, от коли нас типу з території Росії везли. Це така духота була, що ви просто не уявляєте. Там напакували, ну, просто як скотину. Отак от цей ті тенти, там всі там поспирались так от кучами ранених, це все в крові, всі кричать. Дні води. І іменно по порохах, ну, по полях возили, це все в порохах. І я взяв, відкрив так, ну, брезентове таке вікно. І тут через 10 хвилин зупиняється машина, через це вікно залазить солдат російський з пістолетом ТТ, а я якраз сижу, зводить курок, каже, хто? Я розумію, що здати нікого не здам, застрілить. Скажу я, застрілить. Застрілить, мовчу. Ну реально, от той момент, все життя, от дійсно, як кажуть, от за секунду так. Оп, і пройшло. Мовчу, дивлюсь на нього. Він каже, ще раз, і будеш в іншому місці перебувати. Я кажу, окей, я зрозумів. Ви вбивали когось? Складне питання, і важко мені на нього відповідати. І
Я вам скажу так, ми стріляли і ми цілились. А чи наші кулі до когось долітали, це вже один Господь Бог може дати відповідь на це питання. Впритик, чи там, як дехто там на війні дає волю своїй енергії, там, чи знущався, цим я не займався. Але я навпаки бачив на війні з сторони українських солдат таку доблесть. Тобто, коли розказують, що там відрізали руки в полоні в росіян, то в нас, повірте, з дуже великою такою відповідальністю ставились до військовополонених. Не через те, що хтось їх там любив, чи ми там якось до них по-інакшому відчували якісь інші почуття. Ми розуміли, що чим більше вони постраждають тут в нас, тим більше наші хлопці постраждають там. Ненависть до Росії, до держави Росії у вас є? Є. І вона може колись і пропаде, але це вже залежить від російського народу. Забагато вони зробили зла для нашої держави. Я не рахую тільки там 13-18 рік. Та? Я рахую це набагато далі. І так, як я народився на Західній Україні, повірте, і вірю. Я відчуваю ці всі речі дуже добре. І тому, коли мені хтось каже, що я там зношу пам'ятники визволителям, так я не вважаю Другу світову війну вітчизняною, раз. А по-друге, повірте, стільки шкоди, як принесла радянська влада в Західній Україні, так ніхто не приніс. Це правда. І тут я не хочу ні про що там, ні з ким дискутувати. В мене своє немає переконання. Приводу для дискусії взагалі. Так, може хтось і для... Ви були одним з учасників блокади Донбасу. Навіщо було блокувати Донбас? Ну, бо я розумів, що це одна з причин війни – великі гроші. І ми розуміли, що наші військовополонені дуже-предуже довго будуть виходити з полону. Звичайно, що деякі цілі реалізовані, деякі не реалізовані, але це була історична подія, її зафіксують в книжках. І я вважаю, що ми в цьому протистоянні частково перемогли, але це ще не завершені. Ви згодні в тому, що війна йде досі тому, що це вигідно обом сторонам? Я думаю, що вони хочуть вийти з цього конфлікту, і Путін в тому числі, просто він не знає, як це зробити, щоб було безболісно перед своїми громадянами. Тарас Чорновіл сказав, що ви і Семенченко фінансуєтеся Путіним. Чи так це? Ну, якщо ви вважаєте слова цієї людини авторитетними чи правдивими, так я... Син авторитетного батька. Ну, я думаю, що... Що його батько, напевне, десь споглядає з потойбіччя, так? І я думаю, що він багато за що йому соромно за свого сина, отак скажу. Ви були членом Конгресу українських націоналістів. Чи близька вам націоналістична ідея? Дуже. Але я з неї брав не якісь там, знаєте, крайні межі. Я брав іменно виховання своє ідеологічне, бо тому що оунівська ідеологія, вона в першу чергу дуже потужна в самовихованні, тобто пропагування здорового способу життя, та, знання історії і так далі. Тобто це для мене було в першу чергу дуже потрібно, і тому я і пішов в цю організацію, і возив дітей на табори, і сам був на різних таборах. Я ще навіть дуже добре пам'ятаю, як нас вишколювали люди, які їздили воювати в Чечню, та вони приїжджали звідти і нам показували, що таке автомат Калашникова, що таке штурмування, що таке Шикова. Ну, одним словом, всі речі. Чи знаєте ви про це, що багато керівників націоналістів постійно отримували гроші від режиму Януковича, особисто від Андрія Клюєва, від віце-прем'єр-міністра, а зараз співпрацюють з росіянами? Чув і неодноразово це чув. І думаю, що воно десь, напевне, так і є. Називати якісь конкретні огидно, речі... Огидно, правда? Знаєте, чому я так зрозумів? Бо тому що націоналістичні рухи, от, вони досить приватизовані. Це стан душі. Його неможливо приватизувати, розумієте? Я можу сказати, що є люди, які, напевне, більші націоналісти і говорять по-російськи, ніж деякі люди, да? які ходять да. в вишиванках і кричать «Слава Україні!». І тому оця приватизація, вона мене дуже злить. Але те, що російські спецслужби намагалися найбільше вплинути на оці організації, де ідеологічно виховують людей, це є фактом. Бо тому що Конгрес українських націоналістів, я переконаний, розвалили чисто
агентура російська, яка була відправлена в Україну, навіть ще скажу так, в 80-ті роки, і вони виконали своє завдання, ну, ви самі бачите, де Конгрес українських націоналістів. Як ви ставитеся до національних дружин? Ніяк. От вам щиро скажу, побачив Білецького, хотів запитатись, але якось і питання не назріло, та зрозуміло. Ніяк. Ну, немає конкретики, бо тому що не видно, якби, лакмусу, так? Угу. От буде якась така подія, де я скажу, от, хлопці, я зрозумів ваші щирі наміри, або я зрозумів... Нещирі наміри. Поки що такого лакмусу нема, тобто це ново створена якась певна... Певний рух, так, певна такий проект якийсь, і він ще себе не настільки показав. Чи правда, що ви хочете очолити Міністерство внутрішніх справ? В майбутньому це моя мрія. Хоч я, бачите, усміхаюсь, бо... А чому б ні? Що б ви там зробили? Ой, дуже багато чого. Ну, в першу чергу, підійшов, напевне, більш радикальніше і більш критичніше до кадрового питання. Бо це головне. Ну, вважаю, що так. Що ви думаєте про президента Порошенка? Вважаю, що ним керує страх, і він робить ті самі кроки, що робив Янукович. Він ізолює себе від реальності. І це величезна проблема. Яке ваше ставлення до Олександра Турчинова та Арсена Авакова? Арсена Авакова, я не розумію в деяких моментах, коли він підігрує Петру Олексійовичу. А з другої сторони, в мене з ним було неодноразово дискусії, не скажу, що вони були на якісь там на повищених, чи на ще не в приємній формі. Ми з ним певний період нормально спілкувалися, але це все змінилось після блокади. Але є десь моменти, за які я його багато чого розумію, а є моменти, за які я його взагалі нічого не розумію. І вважаю, що найкращою ситуацією, яка би могла статися навколо його персони, це те, що він би просто пішов у відставку. Що про Турчинова думаєте? Нічого. Ви знаєте, я про старий політичний клас, взагалі мені якось важко судити, бо тому що мені коли задають питання, що я щось роблю не то, я хочу сказати їм. А що ви зробили? А що ви зробили за всю незалежність, що закон не діє, країна в хаосі, в війні і в складній економічній ситуації? Ви побули в Верховній Раді вже декілька років. Mm-hmm. Як вам українські політики взагалі? Ну це таке явище, яке не описуємо словами. Тобто це така якась бульбашка, знаєте, яку хочеш, в принципі, бити. Ти її б'єш, вона, по-моєму, розлітається. По-моєму, знаєте, як цей... З фільму «Термінатор» оцей другий, що там, знаєте, з плазми був зроблений, він там чи не з плазми, він так розповзався, або він так сповзався. Але я хочу сказати, що не хочу бути фаталістом, так? Я розумію, що частина парламенту, та, вона керується страхом. От вона просто керується. І бабками. Ну, це ще одна частина. А оця, що керується страхом, при тих чи інших обставинах їх можна заставити робити правильні речі. У вас в Верховній Раді вороги є? Зі мною не вітаються, бо думаю, що їм сказали, там, наприклад, від Порошенка, там, вони знають, що я, якщо зі мною привітаються, значить, а ти з Поросюком, все, тобі клеймо і тобі не даємо 20 мільйонів на округ. У Верховній Раді вам вдалося добряче заробити? Зарплата, от щиро скажу, теж готовий на детекторі відповісти. Були пропозиції. Марно ходили в політику. Я хочу сказати, що є певна сукупність людей в Верховній Раді, за яку я можу ручатися, що вони нічого там не заробили. І сьогодні, якщо вибори стануться в Верховну Раду, ви пішли туди тільки ще раз? Тільки з командою. От, розумію, що одному там досить важко. І мій похід цієї Верховної Ради не був там заради влади, чи там за якихось там моїх супервтілених змін. Хоч вони є, це закон про НАБУ, і я дуже горджусь цим. Але це основне важливо. Це відчути... Що таке держава? Модель політичну, модель соціальну, як будується все. Я от тільки там місяців два тому поставив жирну крапку і кажу, я знаю все, як відбувається від точки А до точки Б. Ви вчилися рукопашному бою, стрільбі з
пневматичної та вогнепальної зброї. Ви підготовлена людина до сутичок? В рукопашному бої я вам скажу, що кажуть, що треба тренуватись. А в плані зброї я і далі стараюся себе вишколювати. Звичайно, ходжу в тири, стараюся тримати зброю завжди чистою. Деколи сам виходжу в ліс для того, щоб просто там якийсь марш-кидок зробити, бо тому що не знати, що завтра буде. Та, можливо, буде все добре, можливо, буде гірше. Позаду вас кілька бійок знаменитих, я собі навіть виписав. З Володимиром Литвиним, з Романом Насіровим, з Максимом Курячим, з Олександром Вілкулом, знаменитий удар ногою в голову одному з керівників СБУ Василю Пісному на вашому рахунку. Також нанесли удар ногою екс-міністру оборони Валерію Гелетею. До речі, за що? За Іловайськ. Ну, він нахабно себе поводив. Я йшов, його не чіпав. Він там буде в мою сторону тикати пальцем і сміятись. Ну, так ж, давай відповідай. Не винесла душа поета. Ні, я обіцяв особисто, що це буде моя якась відповідь, мій протест по відношенню до нього, Муженка. Тобто Муженка я від того часу не бачив. Я розумію, що це там важливі люди в країні, генерали. Але я, якщо буду реагувати ще на їхнє хамство, так і себе поважати перестану. Ну я йду з Лещенком, чого ж ти там пальцем тикаєш і смієшся в мою сторону? А стриматися важко, да? Коли бачиш людей, яким хочеться дати по голові. А ви знаєте, коли саме важче стриматись? Коли ти там 3-4 дні тому клав квіти на могилу свого друга. Та? Угу. Хлопця молодого, який був підприємцем, все кинув, поїхав на війну. Спочатку на Майдан, потім на війну. А саме гірше, це коли приїжджаєш до його дідуся, який лишився в Україні, один єдиний. І він тримає ці медалі в руках. І в нього в очах от просто біль. Ти хочеш в той момент розірвати все, що тебе під руки попадеться, і до якого ти маєш сумніви. Я, звичайно, що перед тим був на могилі в Тараса, і так співпало, що в мене просто емоції взяли гору. Я не жалію ні за один з цих випадків, і готовий за них всіх відповідати. Чи правда, ще одні чутки перевіряю, що під час бійки з депутатами опозиційного блоку вам зламали ніс і вибили 3 зуби? Ну, 5. 5 зубів? Та я перепрошую. Ну, послухай. Це, по-перше, ну, як бійкою назвати? Більше штовханина, та? І нічого мені там не зламали, царапнули ніс, і то свої, та, коли забирали. Поцарапали ніс. А щоб мені щось там зламали, вибити, ну, я думаю, що це би всі замітили. Дивлячись на сьогоднішню ситуацію в Україні, ви б хотіли, щоб в Україні був ще один Майдан? Я би хотів... Ні, звичайно. Ні? Ні, ні. Я хочу, щоб Україна еволюційно розвивалась. Угу. Нормальним, цивілізованим методом. І це моя мрія. Моя мрія, чесно вам скажу, щоб Україна вирвалася з політичної апатії. От вона, куди не запитаєш, всюди говорять про політику. В садочку, в школі, в лікарні, всюди про одне. Я хочу, щоб люди про це не говорили, щоб вони вирвались. І це, напевне, буде кінцева точка моїх планів, так? Кінець моєї дорожньої карти. Але те, що я не хочу, щоб люди мерзнули, виходили і страждали, це точно. Петро Порошенко знову стане президентом? Ні. Ну, перестаньте. Певні в цьому? Ну, якщо не... Та ні, та перестаньте. Я реально дивлюсь на речі, адмінресурс є, частина там підтримки якась там теж є, але послухайте. Ну, тут хіба що спрацює суперфальсифікація, але ми розуміємо, що більше 4% це породить просто величезні протестні якісь дії в Україні, і все одно він не буде президентом. Хоча... Я не пророк, я не можу цього знати, але я думаю, що не стане. Ви хочете бути президентом України? Звідси, хочете, не хочете, це питання, напевне, до інших політиків. Потрібно, не потрібно. Ну, думки так. Є такі? Балотуватися? Ні, ну мені 30 років, по-перше. По-друге, я розумію, що ці думки я до себе буду допускати тільки в випадку, якщо я буду нормально розуміти, що я там зможу зробити. Раз на цій посаді, а друге, що буду відчувати свій потенціал в плані освіти, якогось певного професіоналізму в тій чи іншій сфері. А якщо я зараз почну на цьому рівні допускати ці думки, вони мене і знищують. Ви подивіться, що робиться з українським політиком. Хороші, дійсно класні люди, які не прогнулись, вони виходять з цієї системи,
створюють всі партії. Угу. От кого не запитаєш, партія, партія, один чоловік, партія. Для чого це робити? До вас підходили гонці від олігархів, від дуже заможних людей, казали: Володя, розумієш, в тебе очі такі красиві, ти взагалі така людина, давай під тебе зробимо рух якийсь чи партію. Підходили? А, ні, під таке не підходили, чесно. Запрошували, але не підходили. А підходили під що? Підходили, щоб взяти в коаліцію, але дуже розумно підходили. Через таких людей, яких, ну, я розумію, що їх просто використали як телефон. Та? Пропонували багато? Ну, пропонували біля 2 мільйони доларів. За? За вступ в коаліцію, угу. Але це було там платежами, як, ніби як зарплата. Та? Це не одна сума. І що, не хотілося за 2 мільйони доларів? Послухайте мене, я вам щиро скажу, що гроші мене не цікавлять. Так, я досить скромна людина в побуті, і мені в цій скромності настільки комфортно, що ніхто собі просто навіть не уявляє наскільки. І мені не приносить кайфу дорога там супермашина за 100 тисяч доларів, чи там якийсь будинок в кузині, чи ще десь. Я від цього не отримую задоволення, от вам щиро скажу. І тому воно мене не цікавить, а по-друге, я розумів, що моя місія, яку я собі, певно, прописав, вона в цьому не полягає. Але пропонували ще й вибори твого округу і ще одного з боку. Та? Казали, от поставиш свою там людину. На початку Верховної Ради від Порошенка теж приходили, але це була загальна розмова через моїх помічників. Пропонували теж в районі 2 мільйони доларів, щоб вони було, давай вступали. І до блоку Петра Порошенка, потім коаліція і так далі. І тому вийшов певний такий казус, що Луценко виходить і каже: от в нас той, той, той і Парасюк. Я приходжу, кажу: стоп, хлопці, я згоди не дав. І я вам відповів ні. А те, що ваші інформатори взяли у вас гроші і сказали, що так, ну так ви з ними розбираєтесь. Останнє запитання і швидка відповідь. Україна проб'ється? Куди? Взагалі, проб'ється? Звичайно. Звичайно, я вам скажу, що цей шлях набагато коротший, ніж я разом з вами виявляю. Він набагато коротший, бо тому що пробників залишилось дуже мало. Та? А далі просто соціальний розвиток населення. Володя, я вдячний за це інтерв'ю. Воно настільки можливо, круте. Можливо, я дурний, але я вам повірив. Дивіться, я в цьому зізнаюся. Я вам, якщо є 30 секунд, 20. Ми перед вами перед ефіром спілкувалися, ви казали, будуть гострі запитання. Я вам хочу сказати, це було одне з найприємніших інтерв'ю, тому дякую, що запросили. Дякую. Шановні друзі, текстову версію інтерв'ю з Володимиром Парасюком читайте в інтернет-виданні «Гордон». Гарного вечора, нехай вам щастить.